Порушення були виявлені на річці Південний Буг поблизу села Новопетрівське та на річці Висунь у селі Новопавлівське. Рибу і сіток випустили у річку. На рибалок склали адміністративні протоколи. В селі Новопетрівку було виявлено порушника, який за допомогою сітки незаконно добув 130 одиниць пузанка. Загальні збитки рибного господарства становлять 22 тисячі 100 гривень. Також було виявлено в селі Новопавлівське з Нігурівського району порушника, який незаконно добув молодь тарані, карася, судака на загальну суму 2200 гривень.